На Тернопільщині закінчують збір ранніх зернових культур. Про це на брифінгу розповів директор департаменту агропромислового розвитку області Володимир Стахів. За його словами, вже змолотили перший 1 мільйон тонн зерна. На сьогодні зібрали 1 100 000 тонн ранніх зернових. Каже, це 70% від всього їх урожаю. Валовий збір в повній мірі забезпечує продовольчу безпеку області. При потребі в межах 150 тисяч тонн. Пшениці зібрано 935 тисяч тонн. При урожайності 56,7 центнера – це плюс до попереднього року 1,4 центнера на кожному гектарі. І, будемо казати, підходи до завершення залишилися ще в межах 10 тисяч тонн. Приступили до збирання ярого ячменю, якого зібрано на сьогоднішній день майже 20%. Озимий ячмінь зібрано, це 15 тисяч гектарів, валовий збір 92,6 тисяч тонн, ярий ячмінь 20% зібрано, це 63 тисячі тонн валовий збір. Озима пшениця зібрана на площі 91%, тобто вже 161 тисяча зібраних обмолочено. Валовий збір 916 і приступили до збирання ярої, якої зібрано 26%, валовий збір 18. Горох самий перший був в збиранні, намолочено 10 тисяч тонн. Ну, якщо говорити ще про інші культури, це ріпак, практично завершено збирання. І озимий ріпаку зібрано, валовий збір становить майже 300 тисяч тонн. Як розповів Володимир Стахів, урожай пізніх культур почнуть збирати восени. Це здебільшого кукурудза і цукровий буряк. І очікуємо ще валовий збір пізніх зернових культур на рівні десь 1,1-1,2 мільйона. Тобто в сукупності валовий збір зерна в поточному році буде становити на рівні попереднього року це 2,5-2,7 мільйона тонн.